хто тут красавела? Навус намотав, де страхуватися онлайн. Атакамс не закінчаться ніколи, навіть попри те, що перша партія налічує не тисячі і не сотні, як заявляють західні ЗМІ, про знервованого кремлівського карлика, якому довелося замість Шойгу виправдовуватися за раптові для росіян прильоти американських ракет. Про Авдіївський фронт, де ворог губить техніку сотнями, але досі має план подальшого наступу. І про нову бавовну біля російських литовищ у Курській області. І про потужні вибухи біля Севастополя, просто у притул до ракетних складів загарбників. Більше про події 602-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Бентежне життя російського окупанта. Навіть у військовому таборі у Курській області не вберегтися від влучних українських дронів. ЗМІ з посиланням на власні джерела в СБУ повідомляють про атаку безпілотників неподалік російського військового аеродрому Халіно. Кажуть, там перебували близько 3000 загарбників та 80 одиниць військової техніки. В СБУ заявляють про щонайменше 18 прильотів. Кількість втрат ворога уточнюється. Во-первых, это, конечно, наносит вред. Поки російське міністерство нападу тривожно мовчить за раптову появу в Україні атакамс, доводиться відповідати особисто Путіну. І тепер кремлівський карлик вже публічно сумнівається у власних спроможностях та славетному російському ППО. Я сказав, що не представляю угрозу. Це само собою розуміється. Ми, звісно, зможемо відражати ці атаки. Звучить не дуже впевнено. І, мабуть, саме тому Москві вже маряться перемови, на які буцімто готова Україна. Ба більше, бункерний диктатор, вочевидь, має персональну образу і на президента США, який не раз заявляв про стратегічний програш Росії. Пусть заберуть назад атакамс, все друге вооруження, садиться за блини, приїжджає к нам на чаєпіті. Якщо програна війна, о чем мы говорим тогда? Зачем атакамс? Для чого атакамс? Ворог дізнався у Луганську та Бердянську. І, вочевидь, дуже скоро дізнається ще більше. Але Україні треба більше зброї. Джерела видання «Нью-Йорк Таймс» стверджують, що в першій партії ЗСУ отримали лише кілька десятків ракет. Але скільки їх надійде в майбутньому, Пентагон тримає у таємниці. Я не маю наміру анонсувати майбутнє пакети безпеки, які ми готуємо для України. Ми регулярно консультуємося з Києвом щодо того, що саме їм потрібно, але я не називатиму жодні деталі стосовно того, що може бути включено до майбутніх пакетів. Just not going to get into that at this time. І саме завдяки рішенню США надати Україні атакамс, ми зможемо незабаром очікувати і наступне рішення від Німеччини. Адже Берлін і досі вагався з передачею крилатих ракет «Таурус», посилаючись на відсутність дзеркальних дій Вашингтона. Про це говорять військові експерти і нагадують про критичну важливість далекобійної зброї нового гатунку. Для того, щоб перемогти на полі бою, треба серйозно послабити бойовий потенціал путінської армії. Підготовка майбутнього поля битви є надзвичайно важливою складовою дій українських сил оборони. А вона досягається саме шляхом високоточних ракетних ударів, які поцілюють по ворожих арсеналах, базах, складах, по місцях зосередження особового складу та бронетехніки, по командних пунктах, пунктах управління та зв'язку, а також по логістичних хабах, центрах та магістралях. Все це надзвичайно важливо, бо очевидно, що чим більше ворог втратить на землі від українських ракетних ударів, тим менше, то залізячі буде летіти в наш бік. І як ворог втрачає свою техніку, ми усі побачили на прикладі спроби наступу на Авдіївку. Осінь експерти проєкту Deep State зауважили, що лише на одній ділянці Авдіївського напрямку біля Красногорівки ворог підтверджено втратив щонайменше 63 одиниці військової техніки. Але спроби штурму з боку росіян не припиняються. І попри тим, часове затища, окупанти, вочевидь, готуються до нової хвилі атак. Не дивлячись на те, що четверту добу сьогодні умовно йде, скажімо так, пониження градусу напруги на нашому напрямку, але ж обстріли тривають і по позиціям навколо міста, і по самому місту. Що ворог все-таки, не дивлячись на те, що певні стабілізаційні дії
збройними силами були задіяні, зроблені, ну все одно ворог збирає сили, підтягує резерви і, скоріш за все, найближчим часом все-таки буде друга хвиля цього загострення на Авдіївському напрямку. Ну, треба показувати якісь побіди, тому що скрізь у них невдачі. Запорізький напрямок, ППО в Криму щось взагалі якось так незрозуміло, як працює. І кримські окупанти це вкотре підтверджують. Надвечір середи нова повітряна тривога і нові потужні вибухи. Неподалік селища Сахарна Головка, де розташовані ракетні склади окупантів. Місцеві гауляйтери запевняють, збили ракету, яка вибухнула на землі. Місцеві мешканці мають іншу версію. Такий прильот був, не знаю, що там бахнуло. Це піпець. Вон, видиш, стоїть стовп. Що це таке, взагалі без поняття. Олексій Пасак, 5 канал. ЗСУ вгатили по російському літаку. В окупантів ще на один Су-25 менше. Відмінусували Сили оборони України і 4 розвідувальних дрони противника, повідомляють у вечірньому зведенні Генштабу. Загалом за добу відбулося 64 бойових зіткнення. Противник веде активні бойові дії на Донеччині, однак ЗСУ успішно відбивають атаки і стримують ворога. Зокрема, на Мар'їнському напрямку захисники відбили близько 15 атак окупантів. Бійці ракетних військ уразили 2 ворожих пункти управління, зенітно-ракетний комплекс «Тор», радіолокаційну станцію «Зоопарк-1М» та 11 артилерійських засобів противника. 5 людей загиблих через російський удар по Запоріжжю, повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Ще 5 людей поранені. Нині вони в лікарні. Уночі московити балістикою вдарили по багатоквартирному будинку у середмісті. Протягом усього дня рятувальники розбирали завали і шукали під ними людей. Докладніше розповість Денис Розенков. Рашисти вдарили по середмістю Запоріжжя у пів на другу ночі. Атака тривала 20 хвилин. За цей час у місті розірвалися 6 ракет. Одна з них поцілила в багатоповерхівку у центрі міста на проспекті Соборному. Внаслідок удару зруйновано з 3-го по 5-й поверхи житлового будинку. Під завалами опинилися заблокованими кілька людей. Рятувальники розбирали завали, щоб їм допомогти вибратися. Гоу-гоу! Пригинайся! Даже шість! Давай, шість! Люка! Ти так же Під контроль ручку йому. Молодець. Повітряна тривога спрацювала лише після першого вибуху, тож містяни навіть не встигли сховатися в укриттях. Квартира Марини була на 5-му поверсі, в якій саме влучила ракета. Жінці з родиною просто пощастило, що цю ніч вони перебували за містом. І ми приїхали, і ми вже це побачили. Ну, моєї квартири не існує вже. Жінка ледь стримує сльози, бо дізналася, що загинули її сусіди. Загинули. Загинув хлопець молодий з 4-го поверху. Я живу на 5-му поверсі. І суміжна стінка з 3-м під'їздом, там, де загинув так само обвал повністю, загинув наш... Як це сказати, комендант. Чи мені шкода тих людей? А що я можу сказати? Сусідні з епіцентром вибуху квартири також потрощені вщент. Страшно, то есть неожиданно и страшно. То есть мы как бы все ожидаем этого прилета, а когда он происходит, то страшно и нервы, и все так. Олексій, мешканець понівеченого будинку, каже, головне, що залишилися живі усі домашні. Тепер треба шукати місце, щоб переночувати. Десь знайдемо жилье, а далі будемо відновлюватися і дивитися, що буде по деньгам, то будемо відновлювати, що не по деньгам, то... Ще не знаю, ми ще плани не составляли, чесно говоря. Саме основне – це зараз перебитися десь жильем, а далі будемо дивитися. На місці прильоту рятувальники продовжують розбирати завали. Їхня робота ускладнюється загрозою обвалу конструкції будинку. Розбір конструкції буде. Повний розбір конструкції.
будуть знімати зараз це все. Є аварійні балки, ділянки, які перекривають доступ. Ще вночі біля будинку оперативні служби розгорнули намети. Тут надають першу допомогу мешканцям пошкодженого будинку та збирають дані про понівечене майно. Зараз соціальна служба працює, веде реєстрацію постраждалих. Сьогодні вже зареєстровано 47 людей, які тут постраждали в цьому будинку. Людям запропонували шелтери, де вони можуть тимчасово знаходитися, але більша частина поїхала до своїх родичів і знайомих. Вибухова хвиля від перельоту ракети була настільки потужною, що в будинках та магазинах у кількох кварталах від місця прильоту повилетали шибки. Нині місцеві та комунальники прибирають скло та виносять понівечене майно із квартир. Ну, вікна повибиті всі, двері, ну, а так, то потолок там десь обвис. Ось така в нас шкода. Вікон нема, вся техніка пошкоджена. Ось ми зараз це все питаємося зібрати, винести, вибрати. І як-то привести в порядок.